Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Київ Голос». Програми, де щовівторка ми говоримо про наше місто. Сьогодні ми зробимо акцент на довкілля і поговоримо про екологічні пріоритети Києва від чистого повітря до зелених інновацій. Вітайте гостя студії. Це Олександр Возний, директор департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА. Добрий вам день. Доброго дня. Вітаю всіх слухачів. Пане Олександре, знаєте, що я хочу розпочати з власної такої історії нашу розмову. Буквально нещодавно я спілкувалася з однією знайомою, наші діти разом займаються футболом, ми їхали на якийсь матч і розмовляли, і в розмові про, там, про наше місто, там, про його комфортність, про те, як нам тут усім живеться, вона сказала фразу, яка мене трішечки так здивувала. Вона каже, мене в Києві влаштовує все, крім екології. Я чомусь не розвинула тему, бо я вже пізніше там стала собі думати, типу, так, а що з нашою екологією не так? От, можливо, ви мені відповісте на це запитання? От, з позиції директора департаменту, так, чому людей може не влаштовувати довкілля, яке, ну, там, і ситуація, яка є в Києві? Ну, дивіться, тут таке дуже риторичне питання. Звісно, було б добре дізнатися, що саме її не влаштовує, але хочу заспокоїти всіх киян і сказати, що з екологією або з довкіллям в Києві все дуже добре. У мене є інша історія, навіть дві історії. Перша історія про дівчину, яка повернулася з-за кордону, вона там тривалий час жила в Іспанії, і ми з нею дискутували з приводу наших зелених зон. І вона каже, ти знаєш, насправді, ну, Київ дуже зелений. Вулиці зелені, парки зелені, вони такі соковиті, дихається свіжо. Тобто, люди відмічають цю різницю, і ми навіть там до війни, там подорожуючи або зараз вивчаючи досвід наших колег, можемо констатувати, що Київ – це мегаполіс, він має схожі екологічні проблеми з усіма мегаполісами світу, але й має свої переваги. Тобто у нас величезна кількість зелених зон в столиці, у нас дуже гарна, класна річка, яка розділяє наше місто на дві частини. А нещодавно ми зустрічалися з хлопцями, які приїжджали з 3-ї штурмової, приїжджали з фронту, і ми робили таку зустріч з нашими колегами, з нашими працівниками. Щоб просто в живому форматі вони розповіли, що відбувається на фронті, люди могли поставити їм питання в режимі в такому, ну, фактично офлайні. От, і хлопці говорять, що для них дуже приємно те, що вони бачать, як Київ продовжує розвиватися, що висаджуються нові дерева. І це надважливо, що ти знаєш, що тобі є куди повернутися, і місце, в яке ти повертаєшся, воно не занедбане, воно гарно виглядає, і для них це надважливо. Ну, і раз ви згадали про закордон, то я тут теж хоч згадалося, що особливо на початку повномасштабного вторгнення, коли багато українок виїхало за кордон, і багато дуже було жінок писало про те, що в тій такій Варшаві немає чим дихати. Через них якась там особлива система опалення, і насправді там якість повітря, на думку киянок і українок, значно гірша, ніж в тому ж таки Києві. Ну, якщо повертатися до питання повітря, то міська влада з 21-го року зайняла проактивну позицію. Ми розбудовували систему моніторингу атмосферного повітря в столиці. За ці 3 роки було розбудована система, яка включає в себе 7 референтних та 43 індикативних датчика. Про що це говорить? Я думаю, що багато киян або наших слухачів пам'ятають, як десь в 2020-2021 році, ще на початку, Київ потрапляв до так званих антирейтингів міст з найзабрудненішим повітрям. Чому це в першу чергу відбувалося? Тому що світовий агрегатор, платформа IQAir, яка формувала цей рейтинг, брала інформацію від 8 анонімних користувачів на території міста Києва, які вимірювали якість повітря побутовими датчиками лише за одним показником PM2,5, PM, ну, фактично розмір пилу. І ця інформація лягала в цю систему, Київ займався топ-5 найбрудніших міст. Коли ми розбудували систему і розпочали діалог з IQAir, почали передавати їм достовірну інформацію з нашої системи моніторингу, Київ зник з цих антирейтингів, і навпаки, в 2022 році і в 2023 ми вже опинилися в 30 найчастіших, займаємо позицію в 30 найчастіших столицях світу по якості повітря. Минулого року ми розділили місце між Амстердамом і Віднем, тобто це місця, які визнані в загальносвітовому рейтингу найкомфортнішими для проживання, для життя. Ось, і продовжуємо в цьому напрямку рухатися. Але, звичайно, хочу зазначити, що, як і в будь-якого мегаполісу, у нас є проблеми, ми їх фіксуємо, тобто не можемо сказати, що у нас все
прямо ідеально на 100%. Зараз про проблеми окремо поговоримо. Я отут, знаєте, мені трішечки, мабуть, зійшлося от думки моєї знайомої і інформація, яку я, зокрема, почитала там під час підготовки до нашого ефіру. Так, є низка екологів, громадських активістів, які багато комунікують зі своєю аудиторією, багато спілкуються зі ЗМІ. І до цього часу там зовсім там недавна стаття одного з відомих київських екологів про те, що Київ входить стабільно в п'ятірку найзабрудніших міст світу. То я про що? Я про інформаційну ще гігієну, да? То людям, які хочуть щось кудись накинути, їм же правда не важлива, так? Їм важливо закинути свій посил. На жаль, фіксуємо останнім часом багато таких посилів і знаємо, і ви це знаєте навіть краще, ніж ми, що негативна новина розлітається набагато краще, ніж позитивна. Бачимо останнім часом, ну, взагалі ця тенденція є, але останнім часом вона набуває якогось загрозливого характеру, коли маніпулюють інформацію, маніпулюють даними. Тому саме для цього місто робить все можливе, для того, щоб всю інформацію про стан повітря, про радіаційний фон столиці ви могли отримувати в режимі онлайн. Тобто застосунку «Київ цифровий», всі наші датчики працюють в режимі онлайн. І ви, і ми отримуємо інформацію одночасно. Ніхто ні з чим не маніпулює. Якщо є перевищення, вони фіксуються. Якщо їх немає, тому закликаю киян, закликаю гостей, мешканців столиці дивитися уважно саме за офіційну інформацію. За інформацією, яка міститься за стосунку «Київ цифровий» або на сайті Департаменту захисту довкілля. Оці перевищення, вони чому бувають? Що стає причиною от час від часу? Є декілька причин. Наприклад, якщо ми говоримо про перевищення цього року, коли візуально можна було спостерігати забруднення повітря, це були наслідки пилової бурі, яка розпочалася взагалі, навіть не знаю, слово важко виговориться, Росія, але саме від них вона до нас прийшла, з Астрахані. Є речі, які впливають на столицю, тобто це подія, яка трапилась за сотні і тисячі кілометрів, але цей наслідок відчуваємо ми. У нас були проблеми з пилом з Сахари, да, тобто який долітав до України, фактично йшов через частину Європи. Звичайно, у нас одна із наших великих проблем – це наявність автомобілів на вулицях міста. Ми спілкуємося зараз з багатьма нашими містами-побратимами. Спілкувалися з Копенгагеном, вивчали їх досвід, як у них працює система там Smart City моніторингу. У них дуже розповсюджена культура руху містом велосипедами. І це прям відчувається, і ти це бачиш кругом. І вони говорять, у нас на вулицях зараз, але там щоденно в середньому перебуває близько 35 тисяч авто в день з унікальним номером. А вони кажуть, а у вас як? Я говорю, а у нас щоденно перебуває від 1 000 000 до 1 200 000 автомобілів з унікальним номером на вулицях столиці. Вони були, ну, прям, звичайно, здивовані, і це дійсно величезний розрив. Але це така супутник нашого життя. Тобто ми вибираємо комфортне життя, да, ми вибираємо автомобілі для пересування. Таким чином ми отримуємо і надзвичайно, ну, надзвичайний вплив цих автомобілів на наше довкілля. Ви згадали велодоріжки. Ну, по-перше, про автомобілі. Там конкретно зараз їх значно менше. Чи мобілізаційний закон змушує водіїв сидіти більше вдома, чи літній період і відпусток, і час відпусток. Але ну, от зараз в Києві я не пам'ятаю, коли я в заторі стояла. Це перше. Друге, про велодоріжки. Ви згадали, дивіться, до повномасштабного вторгнення Київ активно розбудовував систему велодоріжок. Зараз, мабуть, ну, я не пам'ятаю, щоб там за останніх 2 роки була інформація про якийсь новий маршрут, веломаршрут. Але ви, як очільник департаменту екологічного, так, ви ж теж зацікавлені в розбудові цієї інфраструктури? Звичайно, ми не просто зацікавлені, ми дуже зацікавлені в розбудові цієї інфраструктури. Місто при реконструкції доріг і вулиць передбачає велодоріжки, і вони поступово якби так само масштабуються. Звичайно, не в тих темпах і швидкостях, які були в довоєнний період, і ми розуміємо причину цьому. От тому тут ніхто не зупиняється в цьому питанні. І ще про один нюанс хочу поговорити. Ну, буквально, якщо, бо тут, мабуть, треба і якісь спеціальні знання мати, бо це не стосується зовсім Києва, але якщо ми говоримо про якість повітря, то не треба забувати і про величезну шкоду, нанесену самою війною. Тому що, ну, довкілля, воно ж не має кордонів і не має меж, так? І якщо горить, там, умовно, нафтобаза, не знаю, в Кропивницькому, то це впливає і на Київ. Ну і я не знаю, хто і коли порахує оцей вплив на атмосферу від війни, там розриви снарядів і все те, що викидається в повітря, але це теж маємо враховувати.
Є відповідні методики, які були розроблені Україною за підтримки міжнародних партнерів, які дозволяють, ну, умовно вирахувати статистично викиди забруднюючих речовин внаслідок бойових дій, і вони дійсно катастрофічні. Тобто те, що відбувається, це дійсно катастрофічно, тому що при вибуху ракети, снаряду вивільняється велика кількість забруднюючих речовин в повітря. І в ґрунти, а в ґрунти ну, от у нас в цьому році, коли ППО збило ракету і залишки її впали в парку, зараз Багряно вже, колишній парк Пушкіна, кияни його знають під цією назвою, ну, більшість киян. І було, коли було розлито це авіаційне паливо, то наскільки був неприємний запах хімічних речовин, що працівники навіть не могли там до них, ну, умовно, там якийсь час наблизитись, тому за допомогою ДСНС територія була огорожена, був вибраний, відповідно, ґрунт і залишки цього боєприпасу. Тому, звичайно, 100% порахувати це неможливо. Але цей вплив війни, я думаю, що не одне покоління українців ще, на жаль, буде відчувати. Ще про атмосферу. От ви назвали, ну, там відомо, що найбільшими забруднювачами, так би мовити, атмосфери нашого повітря є автомобілі і підприємства. Є в Києві підприємства, які час від часу ви фіксуєте, що вони порушують оці норми і здійснюють якісь викиди наднормові? Я тут хотів би розмежувати це питання, тому що Департамент захисту довкілля, він позбавлений контролюючих функцій. Простими словами, ми не здійснюємо перевірки і не маємо таких повноважень. Тобто єдиний орган в державі, який уповноважений здійснювати перевірку на предмет дотримання екологічного законодавства, є Державна екологічна інспекція України і її територіальні органи. Це дуже важливо, тому що зараз у нас є два наднеприємних кейси для столиці, де не скільки фіксують перевищення контролюючі органи, а скільки люди скаржаться на те, що підприємство забруднює повітря. Один із таких кейсів – це завод АДЕМ в Подільському районі, який здійснює переплавку алюмінію та асфальтобетонний завод на Святошино. Тобто ми отримуємо там сотні скарг, але ми в цій частині безсилі, тому що ми їх перенаправляємо за належністю до Державної екологічної інспекції. Державна екологічна інспекція умовно виходить на перевірку, як це було за БЗ, поки вони доходять там до печі або ще до чогось. Вони під час перевірки, наприклад, не зафіксували цих перевищень, да? Тобто порушень не встановлено, але люди все одно продовжують скаржитись, тому що ми розуміємо, що це такі дуже суб'єктивні речі. Тобто в момент перевірки підприємство може працювати згідно вимог і фільтру. Я зараз нікого не звинувачую, але є факт, коли десятки звернень надходять на наш департамент, ми чудово розуміємо людей, і ми займаємо проактивну позицію і стаємо на їх сторону, тому що для нас також важливо, щоб люди в столиці, і не тільки в столиці, могли дихати чистим повітрям. Зараз ми, що може зробити міська влада в даному випадку, що ми зробили? У нас є, як я говорив, два типи датчиків, референтні – це великі станції, і є індикативні – це невеликі датчики, які ми можемо переміщувати. Ми ці датчики перемістили на межу санітарно-захисних зон цих підприємств для того, щоб люди так само в режимі онлайн могли отримувати інформацію про забруднюючі речовини. Хочу зазначити, що ці датчики не купувалися спеціально для визначення саме там забруднюючих спектру забруднюючих речовин для цих підприємств. Це існуюча система, де ми зробили ротацію їх, але вони показують там основні забрудники, які є. І цю інформацію можуть використовувати і громада, і та ж сама Державна екологічна інспекція столичного округу, ну і будь-хто із правоохоронних органів, до компетенції якого належить саме там перевірка притягнення винних до відповідальності. А сміттєспалювальний завод «Енергія» не входить в цей теж перелік, який можна назвати там одним із найбільш забруднюючих атмосфер? Дивіться, я б не сказав би, що він один із найзабруднюючих, який забруднює атмосферу, тому що за останні роки знов до війни там була проведена певна модернізація і встановлені відповідні фільтри. На жаль, вона поки що не закінчена, але ми сподіваємося, що вона буде закінчена і завод буде працювати там по найкращим стандартам. Дійсно, що вплив від є в нас пересувні джерела, ми про них говорили, автомобілі, є стаціонарні. Це підприємства теплоенергокомплексу, такі як наша ТЕЦ, завод «Енергія». Це ті підприємства, які здійснюють найбільший вплив, я б сказав би, на довкілля столиці. Я живу неподалік від однієї ТЕЦ, там завжди білий дим. Це ж добре? Це добре. Дивіться, наші ТЕЦ, дві ТЕЦ в Києві, 5-6 лівий берег, яку ми знаємо на видобичах, вони працюють на газу. І Євророконструкція – це ТЕЦ на лівому березі, яка працює на вугіллі. Звичайно, вугільні теплоелектростанції є найбільш шкідливими для довкілля. Але розуміючи сьогоднішню ситуацію, коли в нас в країні їх майже вже не залишилось, тобто ті, хто генерує електрику і енергію, тепло,
то я думаю, що після війни, звичайно, стояло питання їх, ну, і до війни їх модернізації, і відмова від вугілля. Це загальноєвропейський тренд, практика. На жаль, у нас ситуація зараз трошки інша. І останнє запитання про повітря, тому що щось ми сконцентрувалися на цій темі. Ось ця ваша система, мережа оцінювання якості повітря, вона буде розширюватися? Тобто є в планах ще дозакуповувати обладнання? Ні, зараз немає. Під час війни ми відмовились від закупівлі. Це обладнання дуже дороговартісне. Тієї системи, яка є зараз в місті, достатньо для розуміння загальної ситуації. От, тому прийнято рішення зараз не розширювати систему з метою економії коштів. Чудово. Так, переходимо плавно до, як екологи називають це, природні очищувачі повітря, зелені насадження. І тут знову ж таки в мене розсинхрон. Бо з одного боку, от я на початку хотіла сказати, так і не сказала, що як людина може оцінити, от звичайна пересічна людина, як вона може оцінити там стан довкілля, так? Це або те, що ми відчуваємо і бачимо, ну там, якщо повітря шкідливе, ми дихаємо, нам некомфортно, і бачимо. Ну або якщо ти цим займаєшся, читаєш там якісь систематично, аналізуєш інформацію. Так от, там, перебуваючи в першій позиції, як звичайного киянина, я бачу, що відкриваються там за останні роки, особливо до повномасштабної війни, це активно, нові парки будувалися, сквери, якісь алейки, все насаджується, не знаю, навіть біля мого будинку на, як це називають, околицях Києва, але все одно щось, якісь насадження і з'являлися. З іншого боку, знову ж таки, готуючись до програми, я читаю думки, бо мені ж треба було всі думки зібрати, я читаю думки столичних екологів, громадських активістів, і вони кажуть, що за останніх 10 років лише площа парків, я навіть цифру собі занотувала, лише площа київських парків зменшилась на 800 гектарів. Що кажуть ваші цифри? Це недостовірна інформація. Дивіться, яку ми основну проблему, знаєте, з яким спадком ми працюємо. Тобто за період каденції Леоніда Черновецького величезна кількість зелених зон була роздана суб'єктам господарювання або в оренду, або взагалі у власність. Тобто кейс, наприклад, Протасового Яру, який передали у власність компанії, яка Протасового Яру, ми вже знаємо, що там зараз заказник імені Романа Ратушного, і знаємо про це протистояння між громадою і забудовником. Це один із прикладів, коли з території зелених зон міста, там, ще там, умовно, в 10-х там, роках були вилучені ці зелені зони, передані суб'єктам. Потім є такий період, коли суб'єкти, наприклад, нічого не роблять, і для людей цей парк залишається парком. А потім на якийсь момент починають ставити забори, починають там щось будувати. Хоча фактично ця передача відбулася ще 10 років тому. Звичайно, ми тут в правовому полі обмежені, але місто не зупиняється і вживає всіх заходів для повернення таких зелених зон столиці. І я б хотів би сказати, що там дійсно починаючи от з 14-го року, з каденції Віталія Кличка, місто проактивно рухається в цьому напрямку. Було ухвалено близько 422 рішень про надання статусам парків, скверам і зеленим зонам. Тобто це нові зелені зони або повернуті зелені зони, які були вилучені раніше, до нашої фактично такої екомережі. Фактично за цей час, за останні 10 років, 61 території в місті Києві площею понад 4800 гектар був наданий статус об'єкту природозаповідного фонду. І дуже важливо, ну от як на мене інформація, що Київ взагалі має 242 об'єкта природозаповідного фонду на загальній площі майже 22 тисячі гектар, що є четвертою частиною нашої столиці. Ну, для прикладу, для порівняння, це фактично як там два міста Полтава. Ось тому так, є проблематика, але місто, я думаю, що мешканці можуть звернути увагу, наприклад, минулорічні кейси. Станція метро Героїв Дніпра. Раніше при виході станції Героїв Дніпра, ліва частина, там була величезна кількість МАФів. Здається, більше 150. Місто їх прибрало. І на цьому місці Зеленвуд зробив чудовий новий сквер, який сьогодні облаштований по найкращим стандартам, є безбар'єрним, є зони для відпочинку, висаджена величезна кількість квітів, дерев. Вихід станції метро Голосіївська, так само, де були сотні МАФів, які прибрані, висаджені багаторічники, луки, злаки, кущі, дерева. Приклад минулого року, це так, я зараз дуже коротко, просто від метро Лук'янівської
Так само там було прибрано більше 100 мафів. Зараз ми в цьому році будемо облаштовувати там, нову, фактично повертати, але облаштовувати зелену зону, яка буде радувати киян. І таких випадків дуже багато. Місто не зупиняється і рухається в цьому напрямку. Знаєте, от просто теж один кейс хочу згадала. Буквально вчора приїжджала на Троєщині. Ви ж знаєте, Троєщина – це оці кола. Там є три таких великих кола. І коли в Києві ще був громадський бюджет, там виграв проект, щоб всередині цього кола, де теж були мафи, зробити ось таку зону відпочинку, і вони виграли проект і реалізували, але певний час це було, ну, дерева були маленькі, невеличкі такі дерева, ну, і воно було так якось невідчутно. А тут я приїжджала, якось кинула туди оком, а там прямо така краса, лавочки, великі вже такі дерева, якісь квіти, і прямо це таке маленьке, такий оаза така маленька, дуже круто, до речі, оце ви розповіли про кейс, і я згадала, що буквально вчора приїжджала і собі таке помітила. Але що я хочу ще у вас запитати, але ж критикують у вас за нові зелені зони, за нові парки, тому що не на часі, гроші краще, ну, зараз зрозуміло, що всі розуміють, що першочергова потреба – це ЗСУ. Але як часто, от, наприклад, за останній рік якісь ваші ініціативи казали, ні, немає грошей на там озеленення, на довкілля? Ну, дивіться, тут питання в масштабах. Місто не зупиняється в питаннях озеленення, тому що ми розуміємо, що якщо ми взагалі зупинимося, то через декілька років оцей темп відпаду дерев по різним причинам – хвороби, вік, буревії. Якщо ми не почнемо, ну, зупинимо цю роботу, то ми перетворимо місто на пустелю. Для прикладу, минулого року на території міста ми висадили 8 тисяч нових дерев. В цьому році вже посаджено 3,5 тисячі дерев. Це ж не затратна штука саджати нові дерева? Дивіться, вона затратна, але її потрібно робити. Тому що, коли ми говоримо про дерево, наприклад, є певний стандарт, і ми, ну, якби зараз, якщо кияни звернуть увагу, ми садимо досить великі дерева. Да? Вони сформовані, вони не менше 3-4 метрів висотою, з обхватом там, від 12 сантиметрів коренева шийка його. Тобто це сформовані дерева. Але все одно, щоб дерево було повноцінним, таким, яке буде там давати тінь, буде утримувати дощову воду. Як кажуть екологи, надавати екосистемні послуги місту, віддавати вкладене в нього, потрібні роки, десятиліття. Тобто, якщо ми сьогодні пропускаємо рік, два, три, п'ять, то щоб отримати дерево, якому там, коли воно буде нас радувати своєю тіні, потрібно 20 років. Цю роботу не можна зупиняти. Ми вели дискусії з різними категоріями людей, на часі чи не на часі. Знаєте, однозначної думки немає. Навіть військові, люди з обмеженими можливостями, да, які на візочках, або які просто розуміють, що це потрібно робити. Тому що, якщо ми нічого не робимо, нас критикують, що ми нічого не робимо. Що роздовбані доріжки, в парк не можна прийти, він не пристосований ні для інвалідів, ні для кого. Починаємо робити, нас критикують, навіщо ви це робите, потрібно направляти всі кошти на ЗСУ. Звичайно, потрібно, це здоровий баланс, тому що величезна кількість людей продовжує жити, і ми розуміємо, що починаючи фактично з весни активної, да, зелені зони – це такі зони зеленої реабілітації, куди, коли ви сидите в квартирі, ви виходите, ви хочете змінити картинку, ви хочете побігати, погуляти з дитиною, ви йдете, як 90% ви йдете в парк. Говорили перед новинами ми про дерева, про те, що намагаєтеся їх кількість збільшити, але тут таки не можу не запитати про Оболонський острів. Отже, мені здається, всі вже знають правдиву розвінчано для всіх ось це, що на Оболонському острові не може бути столітніх дерев, яких, за словами екологів, нібито ви знищили. Але тут пішла нова хвиля. Добре, не сторічні дерева, але були дерева, для чого їх було знищувати. То що сталося з деревами на Оболонському острові і які то були дерева? Ну, по-перше, я дійсно неприємно вражений зараз цією інформацією, яка розповсюджується медіа з приводу того, що ми знищили вікові дерева. Давайте почнемо спочатку, що таке вікові дерева і як люди уявляють собі вікові дерева. Наприклад, липа Петра Могили, яка знаходиться біля Десятинної церкви, липа віком там 400 років, да, яка захищається відповідно, або 300-літні дуби. В минулому році на Оболонському острові були знайдені активними громадянами певні залишки глиняних там черепків від, можливо, якихось амфор. Для того, щоб детально розібратися в цьому питанні, комунальна ПЛЕСО замовила відповідну послугу дослідження острову у Інституту археології Академії наук України.
Це було зроблено ще до зараз цієї події про розповсюдження з деревами. Висновок датований лютим 23-го року. Що зробили науковці? Вони зробили відповідні шурфи і провели дослідження документів, які є в архівах, і встановили, що острів Оболонський був утворений в 70-х роках минулого століття під час гідронамиву мікрорайону Оболонь. Я був на острові з самого початку, тобто коли починався там капітальний ремонт, і хочу сказати відповідально, що там не було вікових дерев. Жодного з вікових дерев там не було. Навпаки, якщо ви відвідаєте зараз острів, ви пройдетесь, наприклад, по центральній доріжці або по будь-якій з якихось пішохідних, ви побачите, що задачею нашою при капітальному ремонті було збереження існуючих зелених насаджень. Сьогодні це не дуже зручний поворот, наприклад, для велосипедиста, коли велодоріжка оминає дерево, яке стоїть в межах фактично доріжки, робить такий не дуже зручний поворот. Але це було одним із наших пріоритетів. Тому запевняю всіх слухачів, що видалення вікових дерев на території Оболонського острову не відбувалося. Перед видаленням всі дерева, які видалялися, проходили обстеження відповідною комісією, куди входили працівника замовника комунального підприємства ПЛЕСу, директора департаменту захисту довкілля, державної екологічної інспекції, які перевіряли наявність цих дерев. Перебиралися в першу чергу єдині дерева – це аварійні та сухостійні, ті, які могли в подальшому створити небезпеку для відвідувачів цього острову. Ось така ситуація. І навпаки, хочу зазначити, що під час робіт з озеленення було висаджено близько 700 дерев, 900 дерев та 7 тисяч кущів на острові. І я закликаю будь-кого прийти на острів і пересвідчитися своїми очима, наскільки це зелений об'єкт. І навіть такий важливий елемент, коли ви побачите зелені насадження острову в більшій частині збережені. І по їх типології від початку до кінця можна зрозуміти їх середній вік. Тобто там немає цього розриву, тобто немає, що в одній частині дерева там 100-річні, 200-річні, а в іншій частині вони там 10-річні. Тобто певні групи дерев розповсюджені на всьому острові. І навіть по ним можна зрозуміти, що вікових дерев на цьому острові не було. Ще про дерева хочу запитати. Торік, здається, місто запустило онлайн мапу столичних дерев, київських дерев. Так? І якщо вірити інтернету, станом на січень 24-го року, там вже було оцифровано понад 200 тисяч дерев. Що таке онлайн мапа дерев? Які дерева туди потрапляють? Хто їх туди вносить? Ця мапа кому доступна? До війни ми розпочали дійсно проєкт по оцифровці дерев. Для чого це потрібно? В першу чергу це потрібно для того, щоб ми, як орган управління, і фактично кияни, розуміли, що дерева – це актив міста. І для того, щоб ефективно управляти будь-яким активом, потрібно його порахувати і розуміти, а чим ми насправді керуємо. Тому що до цього у нас, якщо там дерево видаляється умовно, або з ним щось трапляється, все це відбувається в папері. Да? Тобто це фіксується на папері, ці папери складаються, і ця інформація жодним чином не систематизована. Ні по кількості дерев, ні по їх видовому складу, ні по їх віку. Зрозуміло, що про цифровці дерев ми не можемо гадати вік дерева там з точністю умовно до, не знаю, навіть до 5 років, якщо воно досить велике, тому що для того, щоб зрозуміти вік дерева, є певні методики, як правило, рахують тільки по кільцям всередині дерева, коли воно зрізається. Але також є методики, які дозволяють встановити орієнтовний вік і там характеристики цього дерева. Тому ця система задумувалась для того і була реалізована, щоб ми розуміли, що у нас відбувається з деревами в стоїці. Ми почали активну оцифровку. На сьогодні оцифровано вже 260 тисяч дерев. Це всі майже вуличні насадження в столиці, ті, які знаходяться біля тротуарів, проїжджих частин. І перейшли до оцифровки дерев в парках. Що нам сьогодні це вже дає? Тобто ми вже розуміємо типи і види дерев, які в більшій частині проростають в Києві, які себе краще почувають, з якими у нас є певна проблематика. Тобто в подальшому ми можемо робити вибірки, ми можемо фіксувати ситуацію. Вже ніхто не скаже, що тут, наприклад, дерева не було. Якщо там хтось захоче його якимсь чином, там недобросовісний суб'єкт його прибрати, то вся ця історія, вона ж з фотофіксації фіксується вже в системі. Тобто, коли дерево оцифроване, воно в архіві у нас, да? Тобто ця інформація про його тип, вид є. В зв'язку з початком війни, за листом Служби безпеки, оскільки підкладка під цю систему використовується дуже високоточно, тому що кожне дерево має свою GPS-координату з похибкою там до півметра. Тобто ми ж маємо не тільки картинку, ми маємо чітку прив'язку, де це дерево знаходиться на вулиці, по GPS-у.
Ця система була закрита, ну, доступ громадськості до неї був закритий. Зараз ми напрацьовуємо з нашим IT-департаментом рішення, яке дозволить безпеково відкрити цю карту і щоб всі мешканці бачили цю інформацію. Ми обов'язково це зробимо. Клас. Але знову ж таки про дерева. Боже, ми коли чіпляємося за якусь тему, я не можу. Весь ефір буде одна тема, але не можу не запитати. От кілька днів тому, чи може трошки більше, стали кияни помічати в різних районах, що якісь дивні торби на дерева вішують. Потім з'ясувалося, що це спеціальна система поливу. Розкажіть, що це за система? Це була ініціатива нашого департаменту. Ми активно вивчаємо різні претендентовні рішення, які використовують європейці. І вже на протязі там, не знаю, 3 років спостерігали, як ці торби працюють в Відні, там, в Берліні, ну, фактично у всіх європейських країнах. В 2021 році ми поекспериментували з невеликою кількістю. Нам там меценати передали 5 торб, ми подивилися, як вони працюють, і побачили, що дерева з ними почувають себе набагато краще. В 2023-му Дніпровський район був першим, одним із перших, хто закупив ці торби, і ми на практиці побачили, що витрати на полив дерев і якість цих дерев набагато краще, ніж коли вони поливаються з автомобіля. Який принцип цих мішків? Тобто в середньому в цей мішок поміщається близько 85 літрів води, і ця вода не одразу потрапляє в ґрунт, а поступово живить коріння дерева, і це надважливо для молодих дерев, які проходять період адаптації чи приживлюваності. Цього року всі наші райони почали закуповувати ці мішки для поливу. Кожен район в середньому там від 100 до 400 мішків в цьому році вже використовує на своїх територіях. І ми вже бачимо перші такі позитивні відгуки від мешканців, коли на проспекті Бажана дерева, враховуючи антропогенний вплив, досить швидке випаровування і піщані ґрунти виглядали, скажімо так, не найкраще з цими мішками. От люди кажуть, вони почали виглядати набагато краще сьогодні, стали більш зеленими. І у нас, відповідно, є можливість їх краще зберігати, дорощувати і таким чином створювати ще додаткові наші, не створювати навіть, а примножувати. Я оце запитала у вас, ви так цікаво розповіли, я собі думаю, боже, скільки ж найближчого вечора, чи ночі, чи наступного буде їх вкрадено? Крадуть? Поки ні, дякуючи, мабуть, і свідомості людей, і з нашим правоохоронцям, поки таких випадків не фіксували. Для нас також це було одним із таких запобіжників, тому що ми не розуміли, чи будуть їх красти. Поки не крали, бо люди не розуміли, що то. А тепер ви так гарненько розказали, прорекламували. Дивіться. Ну, загалом же це проблема для Києва, бо я ж знаю, і клумби вандалять, і дерева, і, ну, все, ну, не все, але багато. Так, є така проблема. Ми цей факт також визнаємо і звертаємося до людей, що, наприклад, і Оболонський острів, і будь-які зелені насадження, вони ж робляться для людей. Це речі, які залишаться, неважливо, там, хто сьогодні, там, не знаю, директор департаменту захисту довкілля, чи хто керівництвом, це речі, які залишаться, ну, в місті, ну, майже назавжди. Тому, коли ми отримуємо критику таку певну, ми розуміємо, до речі, розкажу такий цікавий кейс з Віденською оперою. Віденська опера почала будуватися в 1861 році і закінчили будувати в 1869. Зробили якісно, швидко, з дуже гарних матеріалів. Але вона не була прийнята мешканцями Відня, і вони так почали критикувати тих архітекторів, які її побудували, і цю критику підтримав імператор, що один із архітекторів покінчив життя самогубством, а інший від серцевого нападу через місяць помер. Підрядник, їх учень, який будував цю оперу, також з нервовим розладом повернувся до Праги. І коли це все відбулося, люди говорять, слухайте, да, в принципі, непогана ж опера у нас. Імператор каже, слухайте, дійсно непогана. І сьогодні Віденська опера входить в 3 найкрасивіших опери світу. Нею пишається Віденці, тобто вона є надбанням з культурної спадщини. Але люди, які це робили, в свій час от отримали таку критику. Тому ці речі, які робляться в місті, вони залишаються в першу чергу для містян. І люди можуть оцінити і користуватися ними. Так, ну, ваш цей приклад ілюструє, мабуть, ситуацію, про яку я наступно хочу поговорити. Саме я хочу поговорити про парклети, ну, або вуличні меблі. І от, ну, всі знають, що коли ви їх встановлювали, ну, коли місто їх встановлювало на КПІ, то там були ті, кому вони ще навіть не встановлені, вже заважали. По-перше, розкажіть, що таке парклети і скільки таких локацій є в Києві, і чи буде розширюватися кількість цих локацій?
Історія виникнення паркетів в Києві. Знов-таки, вивчаючи досвід наших колег, ми бачили, що це досить ефективний спосіб, який використовують європейці в двох випадках. Взагалі, парклет вперше був придуманий як такий антипаркувальний естетичний засіб, але в подальшому ми розуміємо, що це ми зрозуміли, що це і не тільки ми, це урбаністичне рішення з комфортом для мешканців і додатковим озелененням. Тому парклети ми почали використовувати в Києві в двох випадках. Так як це експеримент, і хочу зазначити, що ми не закуповуємо парклети у якихось компаній, їх виготовляють власними силами наші майстри, наших комунальних підприємств по утриманню зелених насаджень. Закуповуються лише матеріали. Метал, з якого вариться каркас, і дерево, фарба, фактично, більша частина зелених насаджень вирощується в наших теплицях. Дерева, можливо, закуповуються нашими колегами, можливо, також дорощуються, ну, вирощуються у себе на базах. Так ось, є кейси, де ми використовуємо парклетик на дорогожичах, де він виконує функцію антипаркувальну і урбаністичну з озелененням такої зони відпочинку. Наприклад, на КПІ там зараз автомобілі не паркуються, але це комфортна зона для відпочинку людей з додатковими елементами озеленення, де людина, вийшовши з метро, чекаючи рідних чи близьких, може це зробити в комфортній зоні, яка має додаткове озеленення, додатковий затишок. Це урбаністичний підхід. Ми дивимося, як вони будуть себе показувати, але знов-таки чуємо зараз позитивні відгуки від киян. Тестували це з хлопцями, там, які втратили, на жаль, на війні кінцівки, які також ми обладнуємо ці парклети і тримачами для милиць. Тобто, я дивився у Відні, вони роблять для буккросінга навіть зони, де можна залишити книжку, щоб хтось її почитав. У нас саме така мета. Тобто, мета наша – це створювати для киян нові додаткові зони, де ви можете перепочити. Але щоб ці зони були створені по всім екологічним стандартам. Ну, давайте ексклюзиву хочу. Де найближчим часом може з'явитися така зона? І чи можуть кияни просити про встановлення таких зон, наприклад, там в своєму, ну хай не в дворі, а десь в скверику неподалік будинку? Найближча зона з'явиться в Дніпровському районі. Про місце ми повідомимо найближчим часом. В дворі будинку, на жаль, не можемо, тому що парклети виготовляються нашими, тут такий принцип трошки забюрократизований, да? Тобто ми повинні встановлювати їх на наших балансових територіях, а наші балансові території – це або вуличні зелені насадження, або парки, сквери. Так, ну і ще про експерименти. Багато, як це, інновацій намагається, там, екологічних намагається впровадити Київ. Про дощові садки хочу поговорити. Багато про це говорилося, багато, але зрештою таки запрацювало, так? В Києві з'явилися перші дощові садки. Як себе показують? І взагалі, знову ж таки, давайте розкажемо для наших слухачів, що таке дощові садки, особливо от після того, як всереду там затоплювало значно в деяких районах Києва. Це ж якраз в тому числі і для таких цілей. Не щоб затоплювало, да, а щоб навпаки не затоплювало. Давайте зупинимося тоді на кейсі контрактової площі біля Могилянки, який облаштував наш КП УЗН Подільського району спільно з ШЕО. Тобто була зона внизу, там так площа трошки від сковороди сходить вниз до входу в Могилянку, де під час дощів накопичувалась вода. При цьому там була поруч така невеличка клумба, розподільник, зелена зона, де там проростала трава і дерево. Дощовий садок – це найпростіша форма, найдешевша. Це дуже важливо зазначити, тому що це найдешевша форма, яка дозволяє нам зберігати і утримувати дощову воду. Тому що якщо ми будемо говорити про більш системні рішення, які використовує, наприклад, Данія, це вже інженерні споруди, резервуари. Тобто ідея в чому? Щоб зібрати дощову воду не тільки з вулиць, а й з будинків, і в подальшому використати її, наприклад, для поливу зелених насаджень. Ми, розуміючи обмеженість в наших ресурсах і час, ми почали зараз з дощових садків. Фактично, коли бордюрний камінь розвертається, створюється місце для прийому дощової води, потім за рахунок певних шарів ґрунту, щебеню, геотекстилю створюється місце, яка ця дощова вода, куди вона збирається, і дренується поступово в ґрунт. Поруч висаджуються рослини, які одночасно є сухостійкими і нормально переносять там залпові зливи або воду. Таким чином ми збираємо дощову воду, яка не потрапляє просто в ливневу каналізацію, і направляємо її для поливу зелених насаджень. Це місце створює певний мікроклімат, да, в умовах антропогенного навантаження, в умовах там великої кількості асфальту.
І от зараз ці залпові зливи, які були нещодавно, дуже позитивно себе показали. Наприклад, такі дощові садки утворені на Оболонському острові. Там вони більш, скажімо так, більшого розміру, вже створені не за рахунок бордюра, а саме як резервуари для збору дощової води. І ну, в планах є розширювати мережу таких? Звичайно, цього року в планах, що в кожному районі з'явиться дощовий садок такий. В подальшому ми плануємо все-таки до більш системних інженерних рішень, коли ми так само, по прикладу там, Копенгагену, зможемо будувати системи, які будуть збирати дощову воду з дахів будівель, з вулиць, і в подальшому використовувати її для поливу зелених насаджень. Слухайте, от ви сказали в кожному районі, а ну там доцільно в кожному районі, а не в тих місцях, де от найбільше підтоплення. Такі місця є в кожному районі, районі, тому задача, яка стояла перед нашими комунальними підприємствами, визначити такі місця, які підтоплюються під час злив, і розглянути можливість в цих зонах облаштувати дощові садки. Не кругом є така можливість, це потрібно зразу зрозуміти, і враховуючи, що ще раз ми говоримо про збір води з невеликої площі, але, наприклад, якщо це зупинки, якщо це якась площа, і там це доцільно робити, вони це роблять. Добре, так, ну і про останній експеримент мені відомий, бо потім ще запитаю, можливо, ж про щось не запитала, а ви знову ж таки готуєте якісь цікавинки. Луки без і ділянки без косіння. Другий рік. Ви торік до мене приходили, ми про це говорили, але от уже цьому експерименту 2 роки. Як себе показав? Це дуже таке, дякую за запитання, тому що це був наш проект, і ми навіть бачили, що всередині нашого колективу до нього був неоднозначний підхід. І коли в перший рік ми їх висіяли, наш консультант, ландшафтний дизайнер Анна Галаган, одразу повідомляла, що повноцінний результат почнеться з 2-го року. Але ми всі ж хочемо швидкий, швидкий результат. Ми висіяли. Немає того результату, про який говорили. Тобто картинка одна, по факту інша. Були... А який мав бути? Ну, скажіть, як мало бути? Як виглядає зараз, можна в цьому році вже можна... Це різнотрав'я, яке квітне в різний період часу, починаючи там від ромашки, маку і безліч рослин, назви яких я, на жаль, не пам'ятаю. Але ідея в тому, що таке декоративні луки? Ми відмовляємося від газону, за який потрібно косити, який в літній період часу без поливу перетворюється на пустельний ґрунт, який там видувається, і садимо багаторічні рослини, які потребують скошення один раз в рік. Оскільки це в більшій мірі степові рослини, які не потребують там умовно спеціального поливу, вони естетично забезпечують гарний вигляд цієї ділянки на протязі фактично всього року. Другий важливий екологічний ефект – ця зона стає зоною розвитку біорізноманіття, тобто прихистком для комах, запилювачів, де вони почувають себе природньо, і таким чином ми зберігаємо їх в місті, а вони надважливі для того, щоб дерева і рослини нормально функціонували, запилювались. Я нагадаю, що це все роблять пчоли і інші різні комашки, які приймають активну участь. Ми їх, можливо, не бачимо, не відчуваємо, але вони надважливі для екосистеми. Так де є такі ділянки? Такі ділянки є в кожному районі. Наприклад, їх у нас близько 17. В Подільському районі можна побачити її на перехресті Межигірської з поворотом на Електрику. Там прям велика ділянка. Я просто почав розповідати. Так ось, 2-й рік ми отримали той результат, на який ми розраховували. І навіть скептики в нашому колективі прийшли, сказали, да, дійсно, ви були праві. І от зараз, буквально зараз, Дніпровський район облаштовує смугу довжиною 4 гектара. Це Броварське шосе, це смуга-розподільник, де, я говорив, раніше там ріс газон, і він виглядав, ви ж розумієте, що не завжди ошатно. Зараз там будуть висіяні луки, але зразу попереджаю киян, що повноцінний результат ми отримуємо на 2-й рік. Чому це надважливо, особливо зараз? По-перше, ми робимо ставку на природоорієнтовні рішення з мінімальним доглядом, які потребують мінімально, тобто їх не потрібно умовно косити раз в 2 тижні чи раз в 3 тижні. Ми їх косимо восени, коли вони вже вистояли, стали сухостієм. Вони потребують в подальшому значно меншого поливу і догляду, прополки, тобто менше людського ресурсу. Ми вивчали досвід Британії і німців, тобто місто починає заощаджувати досить серйозні кошти на догляд за такими зонами в подальшому. Тому тут ситуація, коли потрібно зараз вкластися, умовно, посіяти їх. Перший рік вони будуть виглядати так, ну, не дуже зрозуміло, можливо, хтось їх буде путати з бур'яном навіть. З бур'яном?
Так, ми поставили. Я якраз хотіла запитати, типу, чи ну, як, чи виглядає воно прямо як, не знаю, умовно клумба, чи воно виглядає як просто непокошене поле? Спочатку воно виглядає як непокошене поле до того періоду, поки воно не починає квітнути. Ага. Тобто потім ви зрозумієте і побачите цей ефект, ну, наприклад, Солом'янський ландшафтний парк, Святошинському районі, тобто багато таких ділянок. У нас на Фейсбуці є фотографії, які зроблені цього року, і це дійсно дуже гарно, дуже круто виглядає. Так, залізу подивлюся, де є в моєму районі, а ви мені поки що наостанок скажіть, ще якісь експерименти готуєте, можливо? Поки будемо масштабувати те, що у нас гарно вдається з луками, з висадкою дерев, з їх доглядом. Ну, а про решту експериментів вже будемо вас повідомляти по мірі їх реалізації. Залишимо дещо в тайні. Звичайно, будуть цікавіші в цьому речі, в цьому році рішення. Поділюся, це будуть і зелені зупинки. Ми хочемо поекспериментувати і закласти такі речі в Києві, щоб вони були більш, скажімо так, екологоорієнтовані. Ну, і буде ще багато цікавинок. Так, ну що, тоді я вам буду дякувати за надзвичайно цікаву розмову і, ну, бажаю, щоб всі ваші оці починання, всі ваші ініціативи все-таки приносили результат, той бажаний, як луки на другий рік, щоб наше місто зеленіло, було в ньому легко дихати. І головне, щоб закінчилась війна, а там далі ми вже все і квітів, і дерев насаджаємо. Правда? Так, коли ми переможемо, у нас, я думаю, буде набагато більше можливостей для того, щоб коротший проміжок часу зробити наше місто, місто мрією і комфортним для проживання всіх. Дякую вам за ефір, дякую за запитання. Вам дякую, що знайшли час прийти. Олександр Возний, директор Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату Київської міської державної адміністрації, сьогодні був гостем програми «Київ Голос». Я дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.